оснастити водійські аптечки. В автомобільних коробках із ліками більше не буде пігулок та зеленки. Ось ці препарати змінять засоби для зупинки крові, зокрема бинти, серветки і вата. Таке рішення анонсували в Міністерстві охорони здоров'я. Посадовці пояснюють, велика смертність у ДТП пов'язана саме із недоладним складом аптечок, через що неможливо надати постраждалим якісну першу домедичну допомогу. Олександр вже 10 років працює водієм маршрутки. Чоловік проходив спеціальну підготовку, тому знає, як правильно надавати домедичну допомогу постраждалим в аварії. Та навіть досвідченій людині врятувати потерпілого до приїзду лікарів не вдасться, зауважує шофер. Адже набір у водійській аптечці геть не потрібний. Є два укола, тільки не знати, для чого давати. Що то є? Ну, локаїн колоти хіба, що можна тим уколом. Щоб врятувати людину, цієї аптечки не вистачить. Просто різні є маршрути, якщо ти, наприклад, в місті, то ще скоро може приїхати. Хоча то так само кожна хвилина, якщо артерія перебита, тріснула, то кров виливається, і поки там маршрутка скоро приїде за 5 хвилин, то вже считані секунди йдуть. Та із зеленкою, пігулками та навіть шприцами водії невдовзі мають розпрощатися. Адже склад автомобільних, мотоциклетних та автобусних аптечок замінять насправді необхідні засоби порятунку. Там не буде медпрепаратів, натомість буде інструкція про надання першої допомоги у ДТП. Засоби для зупинки кровотечі, індивідуальні засоби, перев'язувальні матеріали, також протиопікові ці індивідуальні пакети, також введені так звані назофарингіальні, ну, тобто носові або ротові повітроводи, для того, щоб не було западіння язика і було відновлено прохідність дихальних шляхів. Джгути у нових аптечках замінять на значно зручні турнікети. Нові механічні засоби для зупинки кровотечі поранений зможе в разі необхідності накласти собі самостійно. Оці джгути, чому вони відрізняються в першу чергу, це то, що джгут есмерха, як ви назвали резиновий, його неможливо накласти самому собі на руку. І плюс він набагато впевненіше зупиняє кровотечу і нема такого поняття в ньому, як термін придатності. Хоча штрафів за відсутність аптечок або ж їхнє недоладне наповнення наразі не передбачено, потрібно розуміти, що правильно скомплектований набір медичних інструментів та приладів кожному керманичу просто необхідний. Патрульні наводять моторошну статистику смертності в ДТП саме через невміння людей правильно надати домедичну допомогу та відсутність необхідних засобів для порятунку в аптечках водіїв. На території Львівщини за 2017 рік трапилось 2407 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, у яких 320 осіб загинуло, травмовано 3263 особи. У всіх випадках важливим було зупинення критичної кровотечі. Лише за цей місяць внаслідок аварій у місті та області постраждало понад 50 людей. Наталя Галецька, Юрій Кісь, «Правда тут».